Буржуйка вариться з трьох або чотирьох дисків. Микола показує нам, як створює міні-пічку з автомобільних дисків. Беремо два диска докупи, представляємо, чи вони підходять. І ми починаємо просто проварювати шов, робити повністю і зварюємо їх докупи. Тоді ми беремо ще одного диска, зварюємо, тоді накладаємо з боку бляху, вирізаємо дверки, робимо піддувайло. Хлопець – студент, майбутній механік, від початку війни ще й волонтер. Щоб приготувати цю буржуйку, нам потрібно труби від 300 мм і більше, і нам потрібна бляха від 4 мм і більше. Також нам потрібна арматура від 10 мм, нам потрібно зварочний дріт для полуавтомата 0,8-1 мм, щоб ми могли спокійно працювати і забезпечувати нашим хлопцям тепло. Така буржуйка, ділиться Микола, пристрій багатофункціональний. З середини диску, щоб у нас було сплошне коло всередині, яке ми будемо кидати поліно, ми беремо те, що вирізаємо, приварюємо наверх. Тобто ця буржуйка, вона може як і обігрівати приміщення, так і готувати їжу. Такі міні-пічки волонтерам замовляють українські військові. Потреба в буржуйках є, бо холодає, людям потрібно грітись. І це є невеличке переносне, саме головне, що це є переносне. Наша буржуйка, наш варіант, він є мобільний. Його може одна людина взяти і нести, в принципі, туди, куди потрібно. Його можна грузити, його можна перевантажувати, його можна переносити. І воно є мобільне і компактне. Та перш ніж віддати свої міні-печі нашим захисникам, кожен виріб волонтери обов'язково тестують. Перевіряють, чи надійно заварили шви, чи не чадить буржуйка і чи нормальна в неї тяга. От, пробуємо запалювати. Ну, от бачимо, це всього лише декілька лотків від яєць. Ми положили, от дивіться дим, от бачите, я відкрию. Бачите вогонь. Торкнутися вже рукою я не можу. Волонтери змайстрували вже понад 20 буржуйок, свої вироби віддають на фронт безкоштовно. Я брав буквально пару днів назад і возив на північ України, там де стоять наші військові. Дуже дякували, говорить, приставами, каже, кинули два полінця, три полінця, пішов дух, запах, пішов дим, відчуття, що є, що ми вдома. Отримавши схвальні відгуки, волонтери взялися створювати ще й саморобні нагрівачі води. Це є наша модель бойлера для того, щоб можна було в переносних польових умовах підігріти воду, скипятити воду. Свій хендмейд бойлер створюють із бочки, топки та труби. Всередину заливається вода, знизу палиться, тепло проходить через комин, нагрівається днище бочки, нагрівається через комин вся вода. Вода закипає і ми маємо майже 200 літрів, грубо кажучи, кипятка. Тоді, якщо є потреба, приходять, зачерпують собі відром і можна митися, можна собі прати речі. Матеріали для виробів – це переважно непотрібні речі, які люди просто викидають на смітник. Іншими словами, волонтери вигадали, як навіть старий мотлох може працювати на нашу перемогу. Почали з того, що «Здай російську книжку, допоможи ЗСУ». Ось. І потім воно все так пішло. Вже місяць проходить цей наш проєкт. Стартував місяць назад, заробили 38 тисяч гривень. Ми збираємо вторсировину, здаємо її на реалізацію і від того маємо теж кошти. Таким чином ми разом і звертаємося до екосвідомості громадян. Ми не втомилися. Ми завжди кажемо військовим, ми разом до перемоги. Поки що на дворі тепло, у волонтерському цеху майструють небагато пічок і нагрівачів. Втім, переконані, що ближче до зими, то замовлень від військових буде більше. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини», з вірою у перемогу.